привіт! Проскурівські смаколики завітали до спортивно-оздоровчого комплексу СВ. І не дарма. Адже тут є заклад, який славиться екологічно чистим м'ясом. І не тільки. Ходімо на другий поверх до стейкхаусу. Здравствуйте. Доброго дня. Друзі, знайомтесь, це Олена. Вона сьогодні дивуватиме нас чимось смачненьким. Чим? Ми сьогодні будемо готувати два види млинців. Так. Закуску на млинці і млинці мандаринові. В нас правила прості. Я їх придумав, тому вони вигідні для мене. Я не заважаю готувати, а мені кухарі не заважають їсти, бо робимо ми це разом з глядачами. Добре? Добре. Все, ви займайтесь своєю справою, я піду знайомитись з стейкхаусом. Добре. Ми зараз готуємо тісто на млинці, в склад якого входить пиво. Ось ми беремо спочатку яйця, муку, додаємо пиво. А зараз ми випікаємо нашу страву. Наливаємо тісто в сковорідку, закладаємо сир, баварські ковбаски, помідорку. Кладемо листочки базиліку, сам наш млинець, перевертаємо. Цю та набагато більше інших смачних страв ви зможете скуштувати на другому фестивалі вуличної їжі «Проскурівські смаколики» 25 лютого у парку імені Тараса Григоровича Шевченка, місто Хмельницький. Починаємо презентацію страви. Наша страва готова. Смачного! Одна з особливостей стейкхаусу – єдиний в Хмельницькому аргентинський гриль. Чим він цікавий? Він має V-подібну решітку, відповідно, жир не стікає на вугілля і в м'ясі немає холестерину. Бачили, моя страва вже готова. Йду дегустувати. Млинці на пиві, мабуть, добре смакують і до пива. Смачно. Єдине, чого не вистачає – часу, щоб ними насолодитися, тому що ми йдемо знайомитися з основною залою стейкхаусу. Основна зала ідеальна як для звичайного відпочинку, так і для гучних святкувань. Тут для цього є все. Смачна кухня, привітний персонал і простір. Переходимо до десерту. Готуємо звичайне тісто на млинці, додаємо цедру мандарини і сік мандарини. Смажимо мандаринові млинці. Переходимо до презентації десерту. Цю та набагато більше інших смачних страв ви зможете скуштувати на другому фестивалі вуличної їжі «Проскурівські смаколики» 25 лютого у парку імені Тараса Григоровича Шевченка, місто Хмельницький. Страва готова, смачного! Мандаринові млинці. Смачний десерт. До речі, сьогоднішній дует страв ідеально пасуватиме для всієї родини. Собі замовляйте млинці з пивом і на пиві, а діткам цю смакоту. До речі, це і смачно, і корисно. Рекомендую. Генеральний партнер проекту – хмельницькі ковбаси «Верест». «Верест» – смакуй найкраще.